Безбар'єрність в Україні стає трендом, і це дуже добре, тому що насправді через повномасштабну війну і через АТО, які з 14-го року триває в Україні, є необхідність в тому, щоб у нас було все інклюзивно, і ми до цього відносилися з повагою. Але насправді ще є такі дані, що 27-55% жителів українських міст належать до маломобільних груп населення. І це не лише люди з інвалідністю, а це також батьки з дитячими візочками, вагітні, а також люди з тимчасовими травмами. Отже, про такий тренд безбар'єрності говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І поруч в студії зі мною заступниця керівника громадської організації «Доступно.UA» Наталія Пархитько. Вітаю. Вітаю. Насамперед, хочу розпитати про історію створення громадської організації «Доступно.UA». Знаю, ви 17-го року, 2017 року вже існуєте. Це офіційно. Це офіційно. Оновили, загалом з 15-го. З 15-го. От, до речі, ви далеко не перша, хто тут на цьому місці завжди говорить, це офіційно. Тобто завжди волонтерські організації, громадські організації, фонди працюють набагато раніше, а потім вже оформлюються. Переростають, так, да, в громадську. Те, що треба все ж таки офіційно заявити так, про себе. Так. Тож, давайте про історію створення взагалі. Чому виникла ідея створити таку організацію доступну їй? Об'єднати однодумців. Тут все дуже просто. Наш засновник організації – це Дмитро Щебетюк. Він пересувається на кріслі колісному. Коли він у 2011 році отримав травму, почав пересуватись містом, як міг, так, він зрозумів, що воно зовсім його не чекає. Але він не той, хто здається і сидить вдома, так, в нього такий темперамент, він йде на пролом. І якраз от на вашому фоні є місце заснування, взагалі ідеї створення доступно.UA. Він з подругою гуляв по Майдану Незалежності, вони не могли зайти в кав'ярню, і все почалося з того, що вони захотіли створювати доступний простір, створювати в плані тому, що писати відгуки, просто ходити в кафе, відвідувати заклади, писати в книгу відгуків та пропозицій, особисто на сторінках, адміністратору передавати цю інформацію. І, власне, ось так от все розпочалось, потім все переросло в 16-му році вже на відеоблоги, тобто для того, щоб люди розуміли взагалі, що є ці доступні місця в Україні, їх дуже мало, так, все розпочалося в Києві. Їх дуже мало, але це якраз для того, щоб Дмитро думав, от чесно скажу про себе, він каже, це я робив цю ініціативу, організацію чисто для себе, щоб пересуватись доступним містом, і я не знав, де є доступні локації, куди я можу зайти. Він такий, так, значить, таке рішення, треба показувати ці доступні локації, або частково доступні, так, які, в які можна завітати, і людина може скористатись цими послугами. От саме про доступність таких локацій ви створили додаток «Доступно». Знову ж таки, трохи тавтологія, у вас все доступно. Так. І це добре, що ви прагнете якраз до цієї доступності. Про додаток. Якщо будемо говорити, насправді хотів скачати додаток перед програмою. Я її намагався це зробити, але, на жаль, на сьогодні, незалежно від того, iOS чи Android, додатку зараз не знаходить. Але я про нього чув, тобто це такі карти, де можна побачити інклюзивні місця, де можна людям з інвалідністю, наприклад, відвідати або певні місця, або пересуватися по місту. Перше, звісно, запитання, де додаток? Додаток, на жаль, тимчасово не працює. У 2022 році, тоді, коли розпочалась повномасштабна війна, ми більше займалися гасінням пожеж, і ми вирішували нагальні питання. І, на жаль, до кінця 2022 року додаток перестав працювати по простій причині. Ми ним не займалися, а додаток – це технічна штука, якою треба займатися, оновлювати і так далі. Ми цим не займалися. В 2023 році, коли ми вже повернулися до цієї ідеї, вже запустилася карта «Лунмісто», і ми трішки, скажімо так, повільніше почали рухатися в цьому моменті, тому що, по-перше, це гроші. Їх потрібно знайти, так, волонтерів, програмістів дуже складно знайти, насправді. Так, так. Якщо нас хтось чує, пишіть, будь ласка, мені на сторінку, я з радістю прямо поспівпрацюю. І тому зараз ми в такому періоді думок, роздумів, тому що, на мою думку, у нас були дуже великі переваги в нашому додатку. Чому? Тому що ми писали параметри, там не були тільки доступні місця, тому що, по-чесному, це декілька локацій в Києві. Справді доступними, які відповідають повністю всім вимогам. Я б сказала так, я не знаю локації. Я один реабілітаційний центр знаю тільки, от, і в Києві, і все.
І в нас були певні вимоги, тобто ви могли обрати там зелений та заклад максимально доступний, помаранчевий і червоний, який зовсім недоступний. І ви могли зрозуміти, там ширина проходу 80 сантиметрів. Чи для вас це критично чи ні? Чи критично для вас наявність вбиральні? Чи, наприклад, вбиральня трішки менша норм, можливо, ви можете з цим скористатися, так, цією вбиральнею. І там є поріг 2 сантиметри, так, його не має бути, але, можливо, для вас саме це не критично. І ви обирали ось такі фільтри, і так само там були включені і велопарковки, що теж завжди було теж у нашому фокусі. І друге, це пеленальні столики, зручність для дітей. Тобто для батьків з дітьми це теж дуже зручно. Як мама двох дітей, розумію, що я коли в новому місті, це просто, я не знаю, я з дітьми дуже часто подорожую, самостійно виховую дітей, і доводиться їх брати з собою. І я шукаю просто, і це дуже складно. І я розумію, де наш додаток? Чому він не працює от зараз? Саме зараз він мені дуже необхідний. От, до речі, для наших слухачів та глядачів, нагадаю, що у липні якраз я говорив з кураторкою Центру міських досліджень Лунмісто Анною Денисенко, і ми якраз трохи згадували якраз про одну з таких карт, яку вони розробили, це про безбар'єрність. Також тому, я думаю, поки ваш додаток не воскресне, я думаю, можна поки що користуватися Лунмісто. Так, поки. До речі, саме щодо додатку, коли ви плануєте взагалі, ну, я знаю, я вірю, що ви плануєте його відновити. Так. Але чи є вже в планах, чи у вас трохи зараз нагальні питання? В нас зараз більш, чесно скажу, змістився фокус. Зараз дуже багато громад відбудовуються. Зараз, нарешті, тренд доступності є трендом. І це дуже круто, тому що працювати до повномасштабної війни нам було трішки складніше, чесно. Доводилося спочатку першу стіну цю стукати там просто до свідомості людей. Потім, тобто це дуже багато етапів. І зараз активно громади цікавляться доступністю і так далі. І зараз ми прийняли рішення для себе, скоріше за все, до 25-го року не чекайте додатку, дуже перепрошую, бо нам досі приходять і на сайт, і в коментарі, і мені так, знаєте, щемко, тому що ми багато, дуже багато ресурсів вклали в цей додаток, але є вихідні дані, все збережено, тому ми тільки чекаємо, коли в нас буде цей ресурс, і ми вирішили його саме сфокусувати на відбудові громад і загалом розвитку громад, тому що дуже багато громад, навіть які не постраждали, вони теж думають про це, багато людей є ветеранів і ветеранок, які отримують травми, так, і повертаються в свої міста, недоступні міста, і над цим треба працювати. І тому зараз трішки наш фокус змінився. От, до речі, з приводу відбудови, я хотів трохи пізніше про це розпитати, але я думаю, якраз просто час. Насправді, от повномасштабна війна, вона дуже вплинула на суспільство, вона вплинула, ну, в першу чергу, у нас дуже багато ветеранів і є дуже багато поранених людей. Насправді, от я приведу один приклад, один ветеран, який зараз без ніг, він зараз на кріслі колісному користується, йому зробили вже протези, тобто він так само на них ходить. Але тут питання виникло, от просто це як приклад, це Деснянський район, він там проживає, йому треба було пройти оцю комісію для отримання інвалідності. Це ще той квест, я дуже багато думок чув від військових, від ветеранів, коли от, які подають якраз уже на інвалідність, і йому треба було пройти дві лікарні, це державні лікарні в Києві, в столиці. В одній був пандус, він є, причому пандус здорової людини, скажімо так, назвемо це так. Тому що, ну, справді, ми розуміємо, які пандуси у нас під кутом. До речі, днями от говорив з одним військовим, який так само отримав інвалідність, але він розповідав, він не користується кріслом колісним, але він розповідав, от як колеги говорили, що вони вже натренували свої руки для того, щоб на якийсь різкий пандус можна підніматися завдяки от тримаючись руками і так далі. Але повернемося все ж таки до того прикладу, бо я забагато вже говорю. В іншу поліклініку, ну, причому в першій поліклініці це був і пандус і ліфт. Інша поліклініка не мала навіть пандусу. І він не міг, ну, тобто він вже зателефонував і попросив лікаря, це треба було психолога там пройти, який спустився, сказав, а чому ви не попередили, я взагалі би, ну, скасував би такі, ну, ми б домовилися би якось в іншому місті. І от питання, наскільки сьогодні взагалі, по-перше, з 22-го року та й з 14-го року, наскільки оцей рівень інклюзивності в Україні виріс,
оцей тренд, про який ми вже говоримо, наскільки цих змін ще багато, і наскільки от відбудова вже після перемоги, вона от до 100% от змінить все в Україні? Ой. Я вірю в позитивний. В мене 4 одразу відгуки на все те, що ви сказали. Перше, я обожнюю, хто нас слухає, я зробила лапки руками. Обожнюю, коли люди починають казати, а чого ж ви не сказали, що ви на кріслі колісному, я би вас не прийняв, або відмінив, або ще щось. Я прям чесно скажу, я зараз можу почати агресивно реагувати, тому що випадки, коли ми з колегами пересуваємося містом на таксі, тобто на таксі, громадський транспорт, я мовчу, так, він є доступним, він є зручним, і починається від водіїв таксі, типу, а чого ви не сказали, а чого ви не попередили, а ми не беремо, а ми не вміємо, ми не знаємо і так далі. Це окрема біль, окрема тема, дуже велика і глибока. Так, далі. Про саме тренд доступності. Він працює і він збільшується. Це дуже очевидно. Прям це дуже очевидно, тому що, пам'ятаючи нашу роботу з 2015 року, а я працюю в організації з самого початку, я пам'ятаю, як було важко, складно добиватися, казати, повідомляти, змінювати цю свідомість, так, людей, для того, щоб люди розуміли, що це потрібно і це треба робити. Незалежно від того, чи є в нас в країні війна, чи немає, чи і так далі. Це точно розвивається, і навіть зараз ми майже не пишемо людям «зробіть доступність», чесно скажу, тому що в нас просто не вистачає на це часу. Зараз більшість людей приходить до нас і просить там про поради, там, можливо, контакти інших консультантів, там, коли в нас все забито, все весь завал. От. Що стосується саме безпосередньо самої фізичної доступності, вона збільшилась. На жаль, у відсотковому значенні я зараз не можу сказати точно, ми, на жаль, не проводили повторні аудити. Ну, зараз під час війни взагалі складно зробити будь-які підрахунки. Так. Дуже часто, дуже швидко все змінюється, так, тому. Але те, що є якийсь результат, це 100%. Так? Якщо там в рейтингу доступності міст, які ми робили, було в 2021 році, в кінці року ми закінчили цей рейтинг, завершили. Не знали, що ми його завершимо, насправді він мав мати ще продовження. Але поки що теж на паузі 4% локацій були доступними для маломобільних груп населення. Щоб ви розуміли, 4% – це ми перевіряли краще з кращого. Тобто ми перевіряли міськраду, тобто обличчя міста. І обличчя міста – результат був 4%. Ну, ви розумієте, що все трошки погано, але… Трошки погано, як я м'яко сказала. Але 100% цей відсоток вже збільшився. Я точно не буду казати, що там на 10, наприклад, відсотків, це 100% не так, але суб'єктивно, я думаю, що на відсоток 2, можливо, ми стали ближче до доступності і інклюзивності. А щодо ВЛК, я не знаю, я не буду нічого казати до промсек, тому що в нас жартують, якось ми на зустрічі командні зустрілися, і вони такі, о, так це вони так перевіряють. Якщо зайшов УМСЕК, це значить, що щось не так, значить, в тебе немає інвалідності, так? І той, хто не зайшов, а стоїть біля дверей, значить, ця людина має інвалідність. І це такі жарти в вузькому колі, так? Але такі історично печальні жарти, на мою думку. Ну, я такий... подібні жарти, до речі, від ветеранів якраз так саме чув, от вони жартують навколо цього, тому що, ну, так простіше, так легше. А з приводу, от якраз ми доходимо до того, що дуже багато бізнесу, наприклад, якщо ми говоримо про державу, ну, я пропоную тут зупинитися, тому що маленький просто момент скажу, дуже багато державних установ залишилися в нас в спадщину від Радянського Союзу. Коли про інклюзивність, безбар'єрність, я думаю, ніхто не думав, і якби питання про це навіть не стояло, і тому переробити з чогось старого, так, щоб воно підходило, ну, я так розумію, це дуже складно, але, як там, трошки краще, так? Іноді неможливо, я б сказала. Іноді неможливо, просто але, ну, щось треба переїжджати, таки. Я ну, завжди так. Кажу, переїжджайте, будь ласка. Ну, це як ми до програми говорили про хрущівки, так? Якщо там не можна це втілити, краще переїжджати. Але якщо говорити про соціальне підприємництво, говорити про бізнес, взагалі, ви створили бюро доступності. Ви тут навчаєте, допомагаєте. Розкажіть взагалі, як оцей процес триває. Тобто, як ви, давайте слово, спонукаєте інших людей переходити і ставати безбар'єрним?
Бюро доступності – це моє дітище, як модно казати. Я саме була засновницею цього напрямку в Доступно.ua, тому я все знаю, напевно, про бюро доступності. В нас декілька напрямків. Перше, ми проводимо аудити локацій на фізичну доступність, на архітектурну доступність згідно державних будівельних норм. Звісно, ми ще додаємо якісь опції додаткові, які, наприклад, є в Європі, норми, які є в Європі. От часто роблять все по мінімуму, так, але все одно ми радимо. У нас є така опція. От це перший основний напрямок, і другий навчання. З нашого досвіду мало поставити просто пандус умовно в кав'ярню. Мало поставити пандус, не знаю, в ЦНАП, так? Потрібно, щоб люди, які працівники і працівниці, які там працюють, щоб вони розуміли, як взаємодіяти з людьми з інвалідністю. Тому що є такий бар'єр з того, що люди бояться підходити, не підходять, якось уникають людей з інвалідністю, або навпаки, забагато приділяють уваги, знаєте, ця гіперопіка, коли порушують особисті кордони, починають там кудись когось вести там і так далі. І це дуже насправді шкідливо. І другий наш напрямок саме про навчання працівників і працівниць, по коректній взаємодії з людьми з інвалідністю. Тому що, хоч я скажу спойлер, там немає нічого такого, знаєте, фантастичного, щоб ніхто не міг осилити, немає чарівної пігулки, яка підходить абсолютно кожній людині з інвалідністю. Але, на мою думку, ці основи має знати кожна людина. Кожна людина, причому іноді їх ще оновлювати, тому що коли ми з цим не працюємо, та не працюємо з людьми з інвалідністю не так часто. Ці знання забуваються, трішки притупляються і так далі, але точно потрібно це робити. І це наших насправді два основних напрямки. Іноді ми проводимо ще там по архітектурній доступності, розказуємо основи. Звісно, це навчання зробить з вас експерта, консультанта з архітектурної доступності, але теж є правила елементарні, так, ширина проходу, нормативний пандус, вбиральня, які мають знати всі, тому що я завжди на тренінгах, навіть коли це працівники і працівниці ЦНАПу, я кажу, ви не знаєте, що буде завтра. Через місяць ви відкриєте кав'ярню, а через півроку станете керуючим будинку культури і буде переоблаштування. Є якийсь мінімум, який має знати кожна людина, і це, знаєте, як по замовчуванню. Тобто вже глибше хто захоче дізнатися, там працювати в цій сфері. Далі треба йти по навчанню, але є якась основа, яка мають знати всі. До речі, скажу приклад мого району. Мене дуже здивувало, буквально це за рік-два десь останні, це один будинок, який вздовж дороги, і там, як прийнято на першому поверсі, різні бізнеси, пошта, аптека. І от на ньому, ну, десь, я не знаю, закладів десяток, мабуть, розташовані в одному будинку на першому поверсі. І, наприклад, там є Укрпошта, яка зробила ліфт. Тобто цей підйомний ліфт, там сходи є, але вони зробили ліфт, і я не знаю, наскільки вони спільно, бо це одні сходи, аптека і Укрпошта, але вони це зробили. Нова пошта, наприклад, зробила пандус, інша аптека теж ліфт зробила. І тобто я, коли проходжу цей будинок, дивлюся, наскільки оце приклад оцього достатку інклюзивності в Україні, який має бути усюди. Тому що там перший поверх, він вище, і там усюди сходи, і тому два ліфта, і там щось 3 чи 4 пандуси, причому нормальні пандуси. От, і це мене дуже дивує, наскільки от справді вони це втілили в життя. Клас, я б хотіла подивитися, чесно, на це. Я зрозумію. Бо це дуже цікаве, насправді, рішення. Я не знаю, якщо це так порада, про яку мене не питали, да? Якщо є всі на рівні, наприклад, на першому поверсі, і це підвищений рівень, перший поверх, і потрібно на нього піднятися, я би вибрала декілька варіантів, причому там з одного боку, наприклад, був електричний підйомник, з іншого пандус, ще з одного, ще, наприклад, проміжний там електричний підйомник. З підйомниками це така історія, знаєте, суперечлива, тому що, по-перше, дуже часто ці підйомники закриті на замки, які так. Ми просто неможливо скористатися. Особливо в підземних переходах. Ой, це взагалі. В мене теж багато цих історій. І питання, але хто його має включати? Де знайти ту людину? Кнопку натисніть. І чекайте, да, можливо, дочекаєтесь, я не знаю. Так. От. А друга проблема – відключення світла зараз. Так. Тобто, я би, чесно скажу, по можливості всюди додавала
обрали два альтернативні варіанти, де це можливо, щоб і людина могла на пандусі спуститися, піднятися, і на електричному підйомнику. Я, до речі, згадала суперкейс. Якраз про цю альтернативу, так, це про доступність громад. Нещодавно нам написали про активні членкині міської ради, я, чесно, не пам'ятаю посаду, от, захотіли в реабілітаційному центрі новий, який будують з нуля, зробити на другий поверх пандус. На другий поверх. Тобто, якщо ви бачите і трошки розбираєтеся, які пандуси мають бути, ну, їх так. Довжина, так, то але на другий та стель, яка там. Там дуже багато питань, але мені дуже сподобалося, що якраз проактивна жінка до нас звернулася і сказала: будь ласка, ми робимо все, щоб не пандус був, а ліфт. Тобто, це неможливо, це дуже важко. Це, я кажу, можливо, це для того, що... А це другий поверх якраз фізичної зали. Ну, тобто фізична зала для там реабілітації і так далі. Я кажу, так це ж, напевно, все дуже продумано. Наверх піднялися, уже, в принципі, все, позаймалися, так, і вниз спустилися. Все, більше нічого не треба. І тут дуже важливо все ж таки думати теж про практичність, так? На другий поверх. Пандус – це вже... дуже багатьом людям проблематично піднятися. Це треба справді бути спортсменом або спортсменкою. Так, дійсно так. Ще хотів, якщо чесно, запитати про рейтинг міст. Я знаю, що ви робили дослідження, але є певні дані до повномасштабної війни. Розкажіть, бо, на мою думку, Київ є найінклюзивнішим містом в Україні. Погоджуєтесь? Я з вами не погоджуюся. Ми не перевіряли міста-мільйонники, тобто прямо в відсотковому значенні я вам не скажу. Зараз, от саме зараз, я вже не прям різко з вами не погоджуюся. Я би так посперечалася, але в нас є дуже велика біль. Ми перевіряли також транспортну інфраструктуру. Да? В нас би Київ, точно больові точки були б це підземні переходи і транспорт. Це точно були би прям наявні дуже різкі видимі проблеми нашого міста. Не знаю, чесно скажу, не можу об'єктивно вам сказати. Суб'єктивно я вважаю Київ не дуже доступним. Так, є якісь острівки доступності, де там переробляють, от на Подолі нещодавно. Так, я гуляла і така: вау, клас, пониження в нуль. Нарешті вони зрозуміли, що таке пониження в нуль, що в нуль – це в нуль, а не на 5 сантиметрів, 7 сантиметрів. Ну, 2 сантиметри максимум і так далі. Тому зміни насправді дуже помітні. А щодо нашого рейтингу, який ми представили в кінці 2021 року, якраз перед початком повномасштабної війни, перше місце у нас зайняло місто Маріуполь. Це було найдоступніше місто з України, так, ми перевіряли центр міста і краще з кращого, як я раніше вже сказала, але я подивилася, майже 20% було доступності в цьому місці. Тобто там знали, що таке пониження в нуль ще до повномасштабної війни, і робили, і реалізовували це. І насправді витратили це вікно можливостей, так, після деокупації першої, після того, як увага була до Маріуполя ще тоді, там в 15-му році, вони використали прям за призначенням цю увагу і ці гроші, які їм виділялися. Я не кажу там на 100%, я не журналістка-розслідувачка, але точно над цим працювали. Друге місце зайняло місто Чернігів. От, мені дуже подобається теж це місто, але я не пам'ятаю, що там з транспортною інфраструктурою. Київ, не знаю, якщо говорити про міста-мільйонники, я би все ж таки виділила Львів. Він би посів, на мою суб'єктивну думку, і на думку нашого засновника теж суб'єктивно, але Львів йому набагато комфортніший. Цікава, до речі, статистика. Насправді, от коли ви сказали про острівець, можливо, десь острівці є в цих місцях інклюзивності, я так розумію, наскільки у мене район став інклюзивним. Тому що навіть, ну, почнемо з того, що у мене 50 на 50 ходять сучасні трамваї і старі трамваї, але от сучасні зробили навіть перони, які на рівні от якраз в нуль іде до трамваю. Тут у мене є відгук особистий про наш швидкісний трамвай та на Борщагівці. Теж його хотіли дуже зробити дуже супердоступним. От, але ми навіть відео зняли, наскільки він доступний, наскільки там знаєте, вхід в трамвай в рівень, так, в нуль, знову ж таки, ну, умовний нуль, так, тому що там технічно теж неможливо прям зробити до сантиметра перепад, але в нас є ця тенденція. Я б не хотіла сказати, що все супер погано.
Просто нам хочеться швидше і треба швидше це робити. Тут ось в цьому проблема. Так, на жаль, треба це робити. На жаль, у нас все більше людей, які потребують якраз такої інклюзивності. Дякую вам за розмову. Це дуже, дуже цікаво було взагалі поговорити про те, наскільки ми зараз готові, не готові, що ми зараз для цього робимо. Я нагадаю, що говорили ми з заступницею керівника громадської організації «Доступно.UA» Наталією Пархитько. Говорили про те, що безбар'єрність у нас стає трендом. І це добре, і це потрібно. Це був проєкт «Третій сектор». Звати мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ FM. Радіо найкращого міста у світі.